Українські науковці тут і зараз творять світову науку. Але хто прийде в науку завтра? Що будуть досліджувати майбутні науковці у такому непередбачуваному майбутньому? Освіта сьогодні спрямована на потреби людини майбутнього. А цей відеопроект – на науковця майбутнього. Наші майбутні науковці запросили 8 дорослих науковців з різних царин, аби напряму поставити їм запитання, на які важко знайти відповіді у підручниках. Олексій Ігнатенко – доктор фізико-математичних наук, заступник директора з наукової роботи Інституту програмних систем НАН України, доцент кафедри ММСА ІПСА Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського, доцент факультету інформатики НАУКМА, доцент Київського академічного університету. Конкретний формат аукціону має залежати від реальної ситуації, для якої він розробляється. Відкриті аукціони, вони для простого люду, а закриті для обраних. Проблема була в тому, що у приймальної комісії немає можливості зрозуміти, наскільки людина хоче потрапити в конкретний вищий навчальний заклад. Ви не хочете передбачати, що людина купити медалі, але вже бачите це. Виявляється, що правила аукціону можуть суттєво впливати на поведінку учасників. Чи не означає це, що результати теорії ігор не мають ніякого практичного сенсу? Станом на зараз наші можливості по обчисленню, хоча й дуже великі, але все ще досить обмежені. Як можна вивчати теорію ігор і навіть отримувати за це Нобелівську премію? Шахи – це гра з повною інформацією. Там немає випадковостей, ми знаємо правила, ми знаємо повну історію ходів. Готові?